Кропивничанин Іван Талда показує стелю коридора своєї оселі. І ось, будь ласка, все ось, капля на каплі, ось кругом, калюжа тут. Ми співаємо «Знімати, вижимати його», воно мокре ось, чувака є. Дивіться, воно виступа вода. Такий вигляд має стеля ванної кімнати. Вода стікає стінами і капає на підлогу. Так щоразу після дощу чи снігу протягом 3 років, каже Іван Талда. Воно спочатку з криші на чердаку тече в одному місці, а потім вже по криші розтікається, пропитається все і починає вже текти кругом. Миски, тряпки, аж але ж толку, що як воно швидко все пропиталося. То безполезно. Ну, да, воно, бачите, воно скільки накапало. Немає стеку води на криші. На самій криші вода не стікає. Це труба зливової каналізації на 9-му поверсі будинку. Оцю трубу півтора года назад приходили із ЖЕКа, головний технолог, і він був в шокі від того, що він побачив наявності от цих проблем наших. Но так до сьогоднішнього дня ніхто нам не зробив нічого. Вони це все пофотографірували і на цьому кінець. Труба як осталася, така вона осталася страшна. Я щомісяця плачу 307 рублів 15 копійок. Кожний місяць плачу. У мене не каплі долги. І в нас тут всіх живущих на цьому етажу немає долгів взагалі. Платимо, куди ці гроші уходять, на що вони уходять, ми не знаємо. На дверях на дах висить замок. Доступу абсолютно немає. Ключів у нас немає. І що робиться, ви бачили, що робиться у нас кругом на 9-му поверсі на стелі. Таке саме робиться і наверху. Це душова кімната родини Стоянець. В кімнаті сирость, тут сирость. Дитину покупати, як можна реально в таких умовах покупати дитину. І я до них обращалася, що в мене маленький дитинок, що мене током ударило, що вже другий бойлер згорів, вже ми третій купили, тому що на проводку все тече. Зверталася рази 4, дзвонила на гарячу лінію Райковича, зробили, був ток. Ну, вони зробили як? Вони заліпили, що воно опять все в кімнаті прямо в мене текло по проводці. Мешканець будинку Сергій Касян показує відповіді на звернення з житлово-експлуатаційної організації №1 про те, що дах оглянула комісія. З міської ради про те, що поточний ремонт над його кімнатою проведуть до кінця 2021 року. З жовтня місяця і по листопад на всі заяви є відповіді і з ЖЕО, і з міськвиконкому. Це відповідали до нового року. Ну так воно на цьому затихло і ну, всі відповіді марні. Чому не виконали ремонт, головна інженерка житлово-експлуатаційної організації №1 пояснює так. По-перше, спочатку у мешканців була заборгованість. Після того, як вони сплатили вже заборгованість, там була достатньо велика заборгованість, вже не дозволяли нам погодні умови виконати ці ремонтні роботи. Ми навіть намагалися, брали покрівельника, брали мастіку і спробували її, але ж погодні умови не дали. Вона вся не так лягала, як потрібно, як при технологічних роботах. Тому ми перенесли виконання зазначеної, ну, поточний ремонт покрівлі на 2-й квартал 2022 року, поточного року. Так? Але ж 2-й квартал у нас починається з квітня. Ну, ми мешканцям сказали, навіть якщо буде в березні місяці стійкий плюс кілька днів, хоча б, щоб покрівля не була промершою, то ми це можемо виконати і в березні місяці. Скільки треба грошей на ремонт, говорить, не рахували. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.